7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано більше 20 обстрілів. На Луганщині та півдні Донеччини окупанти вели вогонь із мінометів. На інших ділянках із гранатометів та піхотного озброєння. У більшості випадків армійці мусили відповідати, щоб погасити активність ворога. Військові розповіли подробиці запеклого бою, що відбувся поблизу Кримського 5 днів тому. Тоді загинули 4 українських військових. Геннадій Вівденко побував на передовій та поспілкувався з бійцями. Дістатися на місце боїв непросто. Машину доводиться виштовхувати журналістській групі власними руками. Стали відомі обставини жорстокого бою, який відбувся 23 листопада. Тут, на Бахмутській трасі, біля селища Кримське, він тривав майже увесь день. Мобільна група перевіряла місцевість на міни. Зіткнулися з ворожим загоном з 12 бойовиків. Вирішили атакувати і переслідувати. Ніхто не хотів ніякої слави, ніхто не хотів ніяких подвигів. Пацани виконували свою роботу. Ворог був помічений. Потрібно було щось робити, бо він мог пройти у тил двом ротам і нашій, і нашим сусідам. Від нашого спостережного пункту до позиції сепаратистів 30 метрів. Група переслідування з 12 українських бійців потрапила у засідку. Як виявилось, там завчасно в них був підготовлений укріплення, і споруди, і вогневі позиції, і була підігнана і важка техніка. Це була дійсна гармата, але танкова гармата. Четверо наших солдатів загинуло у бою. Троє були поранені. Один після поранення потрапив у полон. Інтернет-ресурси вже виклали у мережу відео з ним, де лунає характерний російський акцент. Давай, смотри, ще раз скажу, що більше не це, 20 разів не лазь. Двоє поранених бійців у цей час з боєм виходили з ворожого оточення. Бій тривав з 8 ранку до 2:30. Довелося задіяти українські міномети. За словами наших бійців, вогнем знесли увесь фланг оборони ворога. У нього значно більші втрати. Кількість загиблих окупантів у штабі нашої бригади підраховують за радіоперехопленнями. Дійсно, мінометна батарея була підключена, але це була мінометна батарея, дозволена Мінськими угодами 82-го калібру. Після нашого короткого інтерв'ю з учасниками того бою супротивник знову відкриває вогонь на Бахмутській трасі. Так, речі, давайте до машин. Вони помітили велику кількість людей на КСП. Чути, що це пулемет покине. Геннадій Вівденко, Євген Похальчук, Анатолій Воробій. Новини, телеканал Інтер із Луганської області. Ще 2 місяці перебуватиме під вартою український журналіст Роман Сущенко. Напередодні таке рішення оголосив московський суд. Засідання, як і попереднє, відбувалося в закритому режимі. Українець у суді передав вітання рідним, сказав, що в нього все добре, та заявив про тиск на його адвоката Марка Фейгіна. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у Москві торік у вересні. Російська сторона звинуватила українського журналіста у шпигунстві. А в Білорусі висунули звинувачення журналісту Павлові Шаройку. Тамтешнє КГБ звинуватили його у шпіонажі. Українець усі звинувачення відкидає. Його тримають у слідчому ізоляторі. Нагадаю, кореспондента українського радіо Павла Шаройка заарештували 25 жовтня в Мінську. Але про це стало відомо лише 2 тижні тому. У Черкасах досі з'ясовують, кому належить каналізаційний люк, до якого упав і загинув 6-річний хлопчик, і хто зняв з нього покришку. А поки шукають винних і вирішують, як протидіяти крадіям металу, поліція взялася за профілактичні рейди пунктами приймання брухту. Ця трагедія сколихнула усе місто. Життя 6-річної дитини обірвалося через бажання крадіїв металу підзаробити на каналізаційній кришці. Малеча впала у відкритий колодязь. Але люки у Черкасах як крали, так і крадуть. Через тиждень після трагедії патрульні рушили у рейд пунктами прийому металобрухту. Цей буквально у кварталі від місця, де загинула дитина. Перевірці працівник пункту не дивується. Навіть сам запрошує поліцейських до складу. Каже, кришки з колодязів власник пункту під загрозою великих штрафів заборонив приймати. Хоча без хатки їх і заносять. Потрібно викликати поліцію і складати відповідні. Ні, ну, розумієте, мені з телефону, у мене нету на карточці грошей. Я вас зрозумів. Попередьте свого хазяїна, щоб вам провів або телефона. Подібні пункти прийому вторсировини у Черкасах ледь не у кожному кварталі. Ціни на чорний метал, з якого зроблені каналізаційні люки, від 3,5 до 4,5 гривень за кілограм. Працівник прийомки переконує, люки майже ніде вже не приймають.
Їх розбивають на мілкі кусочки. Це забруднене. Вечірці, п'яниці ходять, носять усе. Ну я сказав зразу їм, ребята, не буде ніхто приймати за прищу. От працівник цього приймального пункту, ледве побачивши патрульних, перед їхнім носом закрив приміщення. Патрульна поліція, відчиніть. Можливо, у них знаходяться ті самі люки, які викрадають. Щось, можливо, хоче приховати до них. Заходити без запрошення і тим паче перевіряти пункт прийому металу правоохоронці не мають права без санкції суду. Тому патрульним залишається лише одне – поїхати ні з чим. У добропорядність власників прийомок директор водоканалу не вірить. Каже, з вулиць щороку зникають сотні чавунних люків. Я констатую факт – кришки крадуть. Не моя функція шукати злодіїв, розумієте, і давати оцінку тим власникам металоприйомних пунктів. Дійсно, вірить їм чи не вірить. Після трагедії з дитиною депутати міськради вирішили замінити всі металеві люки у Черкасах на композитні. Крадіїв металу пластик не цікавить. Та для початку влада проведе інвентаризацію всіх колодязів. Адже, як виявилося, чимала кількість з них безхозні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. В Одесі апеляційний суд напередодні обирав запобіжний захід Петросу Саркісяну. Це директор табору «Вікторія», де внаслідок пожежі загинули три дівчинки. Раніше суд першої інстанції випустив Саркісяна з-під варти під заставу. Це обурило і батьків, і прокуратуру. Що вирішили судді, знають мої колеги. Тиждень тому апеляцію прокуратури судді не змогли розглянути через відсутність самого підозрюваного. Петрос Саркісян був у лікарні з гіпертонією. Учора директор табору «Вікторія» прийшов на засідання. Вважає, тримання під вартою надто суворий для нього запобіжний захід. Скаржиться на інвалідність і запевняє, що готовий доводити свою невинність. Збирався сюди нікуди ходити, виїжджати, відклонятися від яких-либо судебних дій. І саме головне, хочу сказати, що я, звісно, ні в чому не винен. А ось прокурор іншої думки. Мовляв, медичну допомогу Саркісяну можуть надавати і в СІЗО. А ось якщо залишити підозрюваного на волі, то є ризик, що він буде впливати на хід слідства. Нагадаю, директора Вікторії підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки, через що загинули діти. За це йому загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Нами проводяться слідчі дії. Це проводиться експертиза. Я вважаю, що він може впливати на цю експертизу. Нами проводяться допити. Він може впливати на свідки. На засіданні з одного боку група підтримки Петроса Саркісяна, з іншого – родичі загиблих дітей. Вони домагаються взяття директора під варту. Любов Кулинич під час цієї страшної пожежі втратила 9-річну онуку Анастасію. Я вважаю, що винний він, що не винний, а ці люди повинні наказання нести всі за цих дітей, що погибли. Це сонце наше, це майбутнє, вони стремились до чогось. Вчора сторона захисту повідомила результати розслідування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Мовляв, причиною пожежі міг стати увімкнений і залишений без нагляду кип'ятильник в одній з кімнат табору. Прокурор на це заперечив, мовляв, у нього є дані інших експертиз. Але якщо йдеться про обґрунтованість самої підозри Саркісяну, то йому потрібен час, щоб підготувати всі матеріали. У підсумку судді дали прокурору 3 дні. Продовжиться засідання у четвер. Нагадаю, пожежа у Вікторії сталася в ніч на 16 вересня. Тоді загинули 3 дівчинки, учасниці танцювального колективу «Адель». Андрій Анастасов, Поліна Спасенко, Ігор Махоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. У Празі на учасників української акції напали росіяни. З вигуками «Крим наш» вони намагалися спровокувати українців на сутичку. Двоє з них кинулися на стенд, який розповідає про окупацію Криму і війну на Донбасі. А ще кричали, що Росія в разі потреби наведе лад і в Чехії. Заспокоїла кримнашистів поліція. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Троє людей загинули внаслідок вибуху у будівельному магазині Тель-Авіва. 4 доправили до лікарні з тяжкими пораненнями. Опісля у крамниці спалахнула пожежа. Будівля обвалилася. Рятувальники не виключають, що під завалами знайдуть більше жертв. Причину вибуху наразі не встановили, та слідчі впевнені, це не теракт і не умисний підпал.
Десятки тисяч людей досі в зоні ризику поблизу вулкана Агунг на Балі. Тих, хто не встиг виїхати, влада погрожує вивезти примусово. Багато балійців не вірять, що станеться виверження, і не хочуть покидати рідні домівки. Вулкан і далі викидає стопи диму та попелу. Востаннє він вивергався у 63-му році, тоді загинуло понад 1500 людей. Наразі все. Наступний випуск новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.